Государственной Рады, вы тут створюєте робочий президіум, секретаря, листочок бумаги, ручка. Ну, ви самі розумієте, що ми голосували, щоб це було не голосно. Добре, і більше нічого. Так от, нас не цікавить, хто на кого переклав які обов'язки. Згідно Конституції, не мають чинності закони, які погіршують становище громадян. Вони всі, ну, вони бояться сказати, що це їхнє робоче місце, це вони кормять цифрю, вони кажуть, що зберіть з нас ці побори, нам не треба буде їх компенсувати. Відповідальність і норму закону. Коли в законі держава бере на себе зобов'язання за фінансування пільгових категорій, це зобов'язання держави. Коли мене сьогодні звинувачують, що я там нічого не роблю, вірте мені, забагато роблю. І забагато ініціатив ми сьогодні фінансуємо. Непрямих для нас, в тому числі фінансових. І те, що ми сьогодні робимо, це для того, щоб сьогодні підтримати наших людей. Я подивлюся інші області, промоніторити через місяць, через два, з чим втикнуться інші області. Валерій Анатольович, я вижу, що так, дійсно, ви пішли на встречу, пішли учасникам бойових дій. Спасибо. Но это можно что-то сделать и в пятницу. Мы каждый день, это день начальник финуправления, звонит в Минфин, я уже написал 4-5 листов с разъяснением. Как-то так, форма есть, а в державном бюджете финансирования нема. Да, мы чекали разъяснения, да, мы чекали изменений до бюджета. У нас есть сессия, я напоминаю, начинается 26 числа, то бишь завтра. 26 дней депутатов Верховной Рады не было. С кем спекулироваться? Які у нас проходили з перевізниками, і всі, хто були присутні з громадськості, і всі, хто були присутні з асоціацій, жодної якісь проблеми ніхто не чому? Ви вже задавали питання по Будко, що... Ми зараз кажемо про комісію. Це робочий орган, який на сьогоднішній день приймає... Ви рішуєте, очолюєте. Я думаю, разом з ним вам пора вже рішити. Якщо в нього є проблеми, це потрібно вирішувати через цю. Це перше питання, Сергій. Наша вимога про створення слідчої комісії від депутата, вони є наші представники, вони по розслідуванню діяльності обласної департаменту з перевезенням. Саме з цього, що привело до таких наслідків бездіяльності цього департаменту, і виставити конкретно строки виконання нашого.